Фізкультурно-оздоровчий клуб для осіб з інвалідністю «Вікторія» запрацював у Миколаєві 1988 року. Основним завданням закладу є пропаганда спорту серед людей з інвалідністю. Наразі Миколаївський ФОК «Вікторія» налічує понад 300 осіб. У списку відомих спортсменів клубу почесне місце посідає Олег Науменко. Фехтувальник на візках, майстер спорту України міжнародного класу, багаторазовий чемпіон України, бронзовий призер 15-х паралімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро та чемпіонату світу з фехтування на візках у Кореї, місто Чхонджу. Олег не завжди був у інвалідному візку. Травму хребта отримав ще студентом у 2006 році. Я сам зрозумів, що це вже трапилось, це станеться. І якось мені було 20 років, і я задав собі питання, як з цим жити, як далі буде. Але потім для себе вирішив, що я хочу потрапити на Паралімпійські ігри. З баскетболом, можливо, це було важко, бо рівень нашої команди на той час був заслабким, щоб потрапити, бо потрапляють всього-навсього на Паралімпійські ігри, якщо я не помиляюсь, то 5 найкращих команд у світі. Тому я вирішив перейти в індивідуальний вид. Я довго вагався, який спортом брати, але в моєму колі знайомств були фехтувальники, і вони мені якось так казали, приходь к нам, у нас буде добре, і твої дані, параметри, ми тебе знаємо, що ти зможеш. Збирає речі і 2012 року з Голубівки Луганської області переїжджає до Миколаєва, щоб професійно займатися спортом. Олег відноситься до тієї групи фехтувальників, інвалідність яких впливає на функціональність тулуба або руки, що фехтує. Перші змагання у 2013 році у Варшаві. Тоді спортсмену вдалося посісти 11 чи 12 місце. Далі щоденні тренування і карта із новими містами, де були збори, стрімко поповнювались прапорцями. На цій мапі ми з дружиною відмічаємо ті місця, на яких ми були. Там навіть кожен кольор відповідає, то Катя там була сама, тобто там один кольор відповідає за те, де ми були разом, там, де я був. І, можливо, зараз мені така думка спала, чому б не зробити ще один колір в тих місцях, де я би ще хотів би бути. І нарешті ціль досягнута. Олег Науменко їде на 15-ті паралімпійські ігри до Ріо-де-Жанейро. Там чоловік гідно представив Україну і здобув бронзу у фехтуванні. Після такого результату спортсмен ставить собі нову мету – спробувати свої сили вже у двох видах зброї – шпазі та рапірі. А вже 2019 року у Кореї на чемпіонаті світу з фехтування на візках Олег виборює бронзову нагороду в чоловічій шпазі. Останні змагання – це був такий виклик для мене, тому що це був один з найважливіших виїздів взагалі за цю кар'єру, в мою фехтувальню. Це був чемпіонат світу після Паралімпійських ігор, це на другому місці йде. І для мене, як для призера Паралімпійських ігор, було дуже особливим тим доказати самому собі, що я можу повторити той результат, який я вже здобув одного разу. І для мене було дуже головне саме для себе зрозуміти це і зробити із настроєм далі готуватись до самого головного старту. Спорт для чемпіона на першому місці, але шукає себе чоловік і в інших сферах діяльності. Нині захопився виробами зі шкіри. Вдома у нього вже справжня майстерня. Це така ручна робота, це гаманці, клатчі, сумки та багато чого. По-перше, я шукав для себе таку роботу, де я буду незалежний. Тобто раніше я намагався працювати з деревом, але так кажучи, що самому важко. А зі шкірою я спробував, я незалежний сам для себе, я можу всі питання, я вирішую сам. Тобто я можу замовити шкіру, її купити, привезти, тобто ніякої допомоги мені не потрібно. Якось я захопився і
вирішив, чому ні. І вже майже рік я цим займаюсь, веду свій канал на Ютубі. Всі стартапи Олега підтримують батьки та дружина. Із Катериною вони познайомились під час запису інтерв'ю після чемпіонату світу у Ріо, яке Олег давав університетському прес-центру. Згодом у пари зав'язалися стосунки, і вже рік вони одружені. Мені подобається в Олегу, що він такий легкий на підйом. Будь-яку мою якусь навіть крейзі ідею, він говорить: о, так, давай це зробимо. Або хтось мені каже, мені можуть 10 людей сказати, що мені щось не вийде, а Олег скаже: ні, в тебе це вийде, будь ласка, роби. І навіть там допоможе зробити якийсь перший крок в чомусь. Щодня парі доводиться стикатися із проблемами доступності нашого міста для людей з інвалідністю. Наприклад, сходити в кіно, просто елементарно здавалося б, сходити в кіно. Але ми робимо це не так часто, тому що жоден кінотеатр не пристосований до цього. Тобто, наприклад, один кінотеатр там взагалі немає пандусу, а інший кінотеатр там мало сходинок, вирішили, що не треба там пандус, а далі в залі немає куди йти, просто треба стояти на проході. Та інший кінотеатр є ліфт до нього, але далі ми не можемо пройти. Тому це все, якби, все є в нашому житті. Зараз у чоловіка залишається рік для підготовки до важливого старту у спортивному житті – літніх паралімпійських ігор у Токіо. Олег наполегливо готується і обіцяє показати достойний результат від України.